Вже цього тижня Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників переведемо на годину назад і спати будемо на годину довше. Проте чого ж більше шкоди чи користі в цьому переведенні? Ця процедура здійснюється в нашій державі вже майже 4 десятиліття. І за традицією стрілки зрушують восени та навесні, в останню неділю жовтня і в останню неділю березня. Лікарі кажуть, перехід на зимовий час часто пов'язаний з порушенням концентрації уваги і навіть розвитком депресії. Саме перше, що ми повинні врахувати, що коли ми переходимо, змінюємо час, то це є дезадаптаційна така складова, коли людина за рахунок того, що їй доводиться раніше вставати і пізніше лягати, то скорочується тривалість глибокого сну, і таким чином це впливає на імунну систему та на працездатність. Зазвичай адаптація відбувається за 2-3 тижні, тобто до цього процесу я би рекомендував трошки готуватися. Наприклад, починаючи з цього тижня, трошечки раніше лягати спати і пробувати вставати трошки раніше. Таким чином, змінюючи на 10-15 хвилин свій звичний діапазон сну. Переведення годинника на одну годину назад – це всього лише незначна зміна. Однак на практиці зміна часу призводить до проблем зі здоров'ям. Дуже часто мої пацієнти скаржаться, які, наприклад, коли змінюється час на літній чи на зимній, скаржаться на те, що вони не можуть споживати їжу, не можуть так ефективно працювати, як вони працюють. Тому для того, щоб уникнути цих негативних моментів, необхідно до цього трошки підготуватися. Також у цей період часу я рекомендую для того, щоб підтримати імунну систему, підтримати взагалі всі системи обміну речовин, приймати вітамінні препарати, споживати продукти багаті на мікроелементи, на вітаміни, споживати багато овочів та фруктів, а також рекомендую звернути увагу на препарати фіторізінгу, тобто так звані рослинні різні витяжки, екстракти. Перш ніж організм перемкнеться на зовсім інший ритм, людина може зазнати відсутність апетиту, надмірної сонливості, проблем з шлунково-кишковим трактом, поганим настроєм. Водночас організму необхідно не менше тижня, аби адаптуватися до нових умов. Не треба лякатися того, що у період зміни часового поясу, коли ми міняємо, наприклад, час із літнього на зимній, може відбуватися, наприклад, якісь головні болі, можуть бути дискомфорти, пов'язані в тому числі з травленням, можуть бути, наприклад, відчуття сильної втомлюваності. Це нічого страшного не означає, просто потрібно дати собі час на те, щоб набути адаптації до нового часу. Лікар каже, що якщо готуватися до процесу переведення стрілок завчасно, то негативного впливу на організм можна уникнути. Великою проблемою також те, що люди гладшають у цей період. Тобто у мене є пацієнти, які скаржаться, що при зміну часу вони за тиждень-два можуть набрати у вазі, тобто мати плюс 2-3-5 кілограм ваги. Чому? Тому що збивається обмін речовин, скорочується сон і таким чином зростає потреба у енергії, потреба в енергії. І дуже часто ми це не зможемо сконтролювати і таким чином ми псуємо собі здоров'я. Тому я як лікар хотів би запропонувати, щоб ми, можливо, якусь петицію прийняли по тому питанню, запропонували, щоб цей час не змінювати. Тому що економічної вигоди це не становить великої, однак шкоди для здоров'я це приносить значної. Тож у цьому році українці знову переведуть стрілки годинника на годину назад. Цього року цей день припадає на четверту ранку 31 жовтня. Обов'язково не забувайте дбати про своє здоров'я.